Миколаївщині немає підтверджених випадків захворювання на коронавірус. Обласний центр онкології перейшов на другий етап медичної реформи. Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Миколаївщина залишається єдиною областю, де немає жодного підтвердженого випадку хвороби COVID-19. В інфекційній лікарні зараз знаходиться шестеро людей, яких перевіряють на наявність вірусу. Про це журналістам Суспільного телефоном розповів виконуючий обов'язки головного санітарного лікаря Миколаївської області Володимир Клочко. На сьогоднішній день захворівши на коронавірус у нас немає. За весь період, який розпочався з моменту цієї ситуації, у нас з підозрою на коронавірус надійшло 60 пацієнтів, 55 з них були обстежені методом ПЦР, в тому числі і референс-лабораторії, і наші, результат негативний. На сьогоднішній день на ліжку в інфекційній лікарні знаходиться лише 6 осіб, аналізи які знаходяться в роботі. Від понеділка в Україні посилюється карантин. Як розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль, забороняється, зокрема, виходити на вулицю без вдягненої маски або респіратора, збиратися поза квартирою більш як подвоє, за винятком, якщо ви з дітьми. В парках можна гуляти лише з твариною. Дітей до 14 років не можна відпускати на вулицю самих. Серед нових правил – і обов'язкова двотижнева обсервація для всіх, хто повертається з-за кордону. Повний перелік заборон ви зараз бачите на екрані. Послабитися карантин, за словами прем'єра, може в кінці квітня, якщо кількість нових хворих буде зменшуватися. Цей процес буде відбуватись у кілька етапів. Перше – на роботу підуть люди працездатного віку. Паралельно буде частково відновлюватись рух громадського транспорту. Це дозволить нам вже з початку травня почати рестарт економіки. Але разом з цим це не означатиме послаблення інших карантинних заходів. У лікарнях Миколаївщини є 36 апаратів штучної вентиляції легень. Про це розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Павло Георгієв. Починали з двох апаратів іскусного дихання в обласному інфекційному лікарні. Ми починали з двох апаратів штучного дихання в інфекційній лікарні. Сьогодні там на основній базі у відділенні реанімації вже стоїть 7 апаратів штучної вентиляції легень. Ми відкрили ще одне відділення для респіраторної терапії, для проведення штучної вентиляції легень або інших методів інвазивної чи неінвазивної дихальної підтримки. Там стоїть ще 7 апаратів. Загалом в обласній інфекційній лікарні 14 апаратів штучного дихання, готових до початку роботи. Станом на сьогоднішній ранок пацієнтів у відділенні реанімації немає. Така сама ситуація на другій базі. Це перша міська лікарня. Там сьогодні стоїть 10 апаратів. Сьогодні-завтра надійдуть ще 2 нових апарати проплачені. І за необхідності підставлять плече і інші лікарні міста Миколаєва. І там ми теж розраховуємо мати 15 апаратів штучної вентиляції легень. Третя база – це Первомайська центральна районна лікарня. Там на неділю було 10 апаратів. Вчора доставили ще 2. Сьогодні ці 12 апаратів штучної вентиляції легень готові. Миколаївський обласний центр онкології уклав договір із Національною службою здоров'я України щодо надання гарантованих пакетів медичних послуг. Як розпочався другий етап медичної реформи у закладі в умовах карантину, дізнавались наші кореспонденти. В умовах карантину в центрі онкології у звичайному режимі працює відділення хіміотерапії. Любов Васильєва проходить черговий її курс. Жінка говорить, для пацієнтів відділення нічого не змінилось. Абсолютно не сказався, тому що взагалі не позначився, тому що наш курс лікування не можна переривати. Хіміотерапія триває кожен 21 день, і ми не можемо чекати та сидіти по домівках на карантині. Чекати невідомо чого. Ми всі хочемо жити. В умовах карантину ми стараємось працювати, як і працювали, тому що хворим треба лікуватись. Їхнє лікування не потребує відтермінування, тому сроки лікування ми виконуємо. Хворі приїжджають до нас, ми їх лікуємо в плановому порядку, але правила карантину, звісно, ми виконуємо. Не вплинув карантин і на ремонт будівлі радіологічного корпусу. Ремонтували його востаннє у 80-х роках минулого сторіччя. Частину обладнання вже встановили. Цей комп'ютерний томограф входить до комплексу радіотерапевтичного обладнання. Тобто сюди заходить пацієнт, ми виконуємо процедуру, його дані переносяться у кімнату передпроменевої терапії і далі пацієнт переходить на гаматерапевтичний апарат вже для проведення сеансу опромінення.
кошторис цього проєкту 82 мільйони гривень, 8,2 яких виділила місцевий бюджет. І на останню оставшуюся суму це Державний фонд регіонального розвитку. Цей проєкт плануємо закінчити у грудні 2020 року. Він включає не тільки ремонт, капітальний ремонт цього приміщення, але й закупівлю вкрай важливого для наших хворих гамотерапевтичного комплексу, який складається із кобальтової установки «Терабалт» производства «Чехія» і комп'ютерного томографу для топометрії. 1 квітня обласний центр онкології заключив договір із Національною службою здоров'я України. Тим самим перейшов на другий етап медреформи. Послуги у центрі за договором надаватимуть за кількома напрямками. Езофага гастродуоденоскопія, колоноскопія, мамографія, хірургічне лікування в умовах стаціонару та діагностика та радіологічне лікування і діагностика та хіміотерапевтичне лікування хворих. Медичний заклад для лікування громадяни зможуть обирати самі. Гроші йтимуть за пацієнтом, говорить головний лікар обласного центру онкології Максим Безносенко. Лікування буде більш доступне для наших пацієнтів, і ми входимо в конкурентні відносини з іншими лікарнями. Це означає те, що у нас є єдиний медичний простір в Україні, і якщо сімейний лікар або інший лікар направив хворого на хірургічне лікування, то хворий може вибрати будь-яку лікарню, яка надає ці послуги. Історії хвороб, амбулаторні картки та інша документація вже переводиться у електронний формат. А я думаю, що з квітня ми вже майже на 100% перейдемо на цифрові носії. Так як умовою договору те, що ми маємо електронну отчетність перед Національною службою здоров'я України тільки в електронних носіях. Вони не признають ніяких паперових. В тому році було закуплено на 199 тисяч гривень комп'ютери, які зараз знаходяться в умовах поліклінічного відділення. Також були закуповані комп'ютери на власні кошти співробітників та на позабюджетні кошти. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні вранці у центрі Миколаєва сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль «Шевроле Авео» збив жінку. Від отриманих травм вона померла на місці. Сьогодні, 3 квітня, о 7:45 на проспекті Центральному, 141 у Миколаєві, 26-річний водій автомобіля «Шевроле» скоїв наїзд на пішохода, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінка від отриманих тілесних ушкоджень померла на місці події. Подію кваліфіковано за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинили смерть. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років, з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Встановлюються усі обставини та причини автоаварії. Нові двотаври та запірні пристрої. Після ремонту для пішоходів відкрили понтонний міст. Ходила ось там, тому що живу недалеко і мені удобніше ходити, чим їздити на транспорті в такий час. Там спочатку був проміжок, потім його перестрибували, а потім поставили колоду і ходили вже й дівчата. Тут приємніше ходити. Просто на великому мосту, коли він качається, дим постійно від машин. А тут пробігся і все. Відірвало частину мосту від з'єднання з берегом під час урагану Юлія, який вирував у Миколаєві 24 лютого. Відтоді поетапно розпочались відновлювальні роботи мостової переправи, кріплення з боку суші та самих секцій на воді. Фінальний етап ремонту розпочали в кінці березня. Сьогодні ми завершували роботи. І вчора, і сьогодні вирівнювали міст. Суднобудівний завод допоміг нам буксирами. Вирівняли, зашили запірні пристрої, які нові виготовили. Деякі старі відремонтували. Ну, міст закрили, міст стоїть в робочому стані, пустили пішоходів ним.
Оскільки обійшовся ремонт понтонного мосту, на підприємстві «ЛУ Автодоріг» ще не підраховували. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була вся інформація на цей час. Наступний випуск о 19:00. До зустрічі у прямому ефірі.